Я пропоную всім сюди підійти, хто є вільний, друзі, тому що будемо закликати всіх. Ти будеш лідерою М. Врятувати Меркурія львів'яни перейнялися долею грецького бога, який прикрашає фасад будинку на вулиці Січових Стрільців. Статуя поступово руйнується. Остап тут має офіс, один з наших ініціаторів, і припаркував машину, і йому там кусок штукатурки впав на машину. І просто люди, як ходять, не завжди підносять голову вверх, а тут такий випадок, Остап глянув, і так виникло бажання врятувати Меркурій. Добре, гарні дівчата, ми рятуємо пам'ять архітектури. Можна буде цікаво долучитися, прочитати, розказати своїм друзям. Якщо вже хочеш долучитися, там є скринька. Меркурій прикрашає будинок 123 роки. Він уже втратив праву руку і помалу розпадається. У плані порятунку три етапи – визначити обсяг робіт, скласти проєкт і, власне, почати реставрацію. Визначити, в якому вона стані, з якого матеріалу. І результатом такого першого етапу мало би бути акт обстеження і реставраційне завдання з належними погодженнями і так далі. Наступним етапом буде підготовка проєктної документації. Скільки коштує порятунок античного бога, визначить після фахового обстеження. Попередня сума – близько 300 000 гривень.